Російська агресія проти України багато в чому побудована на історії. Начебто на спільній історії. Так, історія спільна, але ця історія – історія окупанта та історія спротиву. Чи вирвалась нарешті Україна зі смертельних обій Москви? Та як цьому допоможе декомунізація? Докладніше в проєкті Янковського у п'ятницю о 14 годині на каналі «Чорноморки».